дівчатка його обожнювала. Вони по сих пір тільки про нього і говорять, і питають: «Мамочку, дуже хочемо, щоб він повернувся до нас із неба». Орденом лицаря Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно нагородили військовослужбовця Пасичнянської громади Володимира Михайлюка. Боєць героїчно загинув 1 серпня 2022 року поблизу населеного пункту Семигір'я, що на Донеччині. Орденом лицаря Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно нагороджується командир танкового взводу 2014-го окремого спеціального батальйону «Обфор» лейтенант Володимир Михайлюк. Державну нагороду отримала дружина Володимира – Ганна, яка після загибелі чоловіка також пішла на службу в ЗСУ. Жінка розповідає, коханий був люблячим батьком для двох донечок та надзвичайно позитивною людиною. Він був на позитиві, хоч знав, що війна почалася. Він завжди підтримував, втішував своїми словами, казав, що все буде добре, війна скоро закінчиться, і ми зможемо бути разом, всі щасливо жити. З 2014 року він був в Дебальцево, в боях, в котлі. Вони виходили звідти з дуже великими втратами, дуже мало повернулися живих, але він вийшов тоді в 2014 році, пройшов бої в Києві, Ірпінь, Буча, потім воював на Харківщині, і останніми такими боями були в Донецькій області. Орден дружині героя вручив друг та побратим Дмитро, який разом з Володимиром брав участь у важких боях з російськими окупантами. За словами військовослужбовця, Володимир любив рідну землю та був сильним і мужнім воїном. Дуже хороше враження справи. Ніколи не міг сидіти в кабінеті. Завжди казав: «Дім, давай ти роби документи, мені дай до танків, будь ласка». 31 липня вночі виїхали і зранку пішли на штурм. Там дійсно був дуже важкий бій, то, ну, як завжди кажуть, важкий, то було дійсно пекло. Його рішення було прикрити відступаючу піхоту, відійти останній. На жаль, танк уже його відійшов. Він уже був неживий там. У Посічнянському ліцею, випускником якого був Володимир, пам'ятають героя як веселого та щирого хлопця. Вчитель фізики пан Василь пригадує той період, коли він навчався. І пам'ятаю його завжди з усмішкою. Він завжди усміхався мені, завжди при зустрічах, при вітанні був дуже веселим. Таким хлопцем виглядав тоді. Молодший лейтенант, командир танкового взводу 214-го окремого спеціального батальйону «Обфор» Володимир твердо вірив у перемогу України. Але, на жаль, так і не дочекався, щоб на власні очі побачити її. У громаді звістку про загибель бійця зустріли гірким та пекучим смутком. Важко, коли це все відбувається посмертно. Сьогодні ми були свідками події, коли за великий мужній патріотизм, за самовідданість жителів нашої територіальної громади Михайлюк Володимир посмертно отримав велику нагороду державну – орден Богдана Хмельницького. Він, я його пам'ятаю як людину, яка вірила і дивилася в майбутнє, і яка казала навіть при наших розмовах до війни, що навіть під час війни люди мають право на щастя. Мають вірити в майбутнє, рухатися вперед. За словами голови громади, Пасичнянська сільська рада підтримує сім'ї захисників, надає фінансову допомогу пораненим бійцям, які проходять реабілітацію у розмірі 10 тисяч гривень. Також цього року цю суму планують збільшити. Ми намагаємося допомагати. Це маленька ця частинка, що ми допомагаємо їм на лікування. 44 військовослужбовці до нас звернулися за допомогою фінансовою на лікування. Ми допомогли, декому навіть по два рази вже допомагали. Моя позиція, щоб ми цю допомогу збільшували. Тому що та маленька сума, яку ми там, вона скромна, воно просто вартість, сучасна вартість медичних препаратів. Якщо держава надає їх безкоштовно, то реабілітація, яка є довготривалою, зазвичай потребує фінансової підтримки. Звертається Андрій Гунда до народних депутатів України з проханням посприяти законодавчо, забрати оподаткування з коштів, які надають громади воїнам. З цієї суми, навіть що ми даємо, знімаються податки. Тому прохання до народних депутатів, щоб з тих сум, що громада допомагає військовослужбовцям на лікування, на фіксована сума на комунальні послуги, щоб не знімався податок на прибуток, тому що 19,5% з цього, що допомагаємо на лікування військовослужбовцям, ми маємо заплатити податок. Ну, тобто
якось має держава переглянути це все, і от такі волонтерська допомога, пільгова ця допомога, громади допомога, податок мав би не зніматися. У планах Пасічнянської громади ще багато цікавого. Зараз тривають ремонтні роботи у Битківській амбулаторії, яка незабаром стане прихистком для переселенців. А після війни це приміщення переобладнають у реабілітаційний центр для воїнів.